Тож, трошки оговтавшись від вибухів та ймовірних блокаутів, студія CBN вас вітає. Олексій Меркулов, у нас є Сема Мусатенко. Привіт, Льоша, вітаю всіх, хто нас дивиться. M&M's. А що ти кажеш ймовірних блокаутів? Ми просиділи дві години в романтичній атмосфері, тому що виявилися неготовими, розслабились до вимкнення світла. У нас посідали всі гаджети, які є в хаті у всіх, у кожного з нас. Ми так гарно поспілкувалися один з одним. Ми почали обговорювати якісь там, не знаю, літературні твори. Ну, словом, це було на користь. Ну, у мене було світло. У мене було світло, у мене в машині є світло. Заряджаю гаджети там. Варіант. Ну, і потім же ж в соціальних мережах писали, що все-все-все, кенсел, нічого не буде. Слава Богу. Не додумалася я, що ще є машина, ну, але не було там потреби. Загалом я хочу сказати, що да, є таке відчуття, що трохи розслабилися, і що треба би, мабуть, зібрати себе докупи, але про це трошки згодом, тому що одразу проанонсую нашим глядачам, що сьогодні будемо говорити про вимкнення світла, і будемо говорити про це багато, але дещо в іншому контексті, тому, будь ласка, дочекайтесь другої частини програми. Зараз буду анонсувати гостя на наступну нашу зустріч. Що таке M&M's було за нашим задумом? Ми мали на увазі аналізувати події, які відбулися протягом тижня, здебільшого на Кіровоградщині, в регіоні. Але, слава Богу, цього тижня було більш-менш спокійно і не було ніяких надзвичайних ситуацій, але разом з тим не було якихось, скажімо там, суперфеєричних подій з плюсом, які б ми могли аналізувати. Тому, якби, говоримо просто про поточний стан справ. І, зокрема, наприклад, мене дуже цікавить тема безпеки, тому що в Світловодську, я не знаю, ти чув про це чи ні, стався випадок, коли чоловік хотів суїцидом, здійснити самогубство. Виїхали правоохоронці на місце події. Я одразу скажу там, своїх джерел знаю, що відбувалося це в багатоквартирному будинку, і там була ймовірність, що він завдасть шкоди не тільки собі, а й своїм сусідам. І коли приїхали правоохоронці, вони стали з ним розмовляти, ніби як там завели його вже плюс-мінус там якийсь стан рівноваги, запропонували проїхати до медиків, які би надали йому допомогу, його якось збалансували, таке інше. Він наче як вийшов на контакт, згодився, почали спускатись, він вихопив зброю в одного з поліцейських і застрелився. Шок для мене, це шок. Уяви собі, от тих хлопців, які приїхали йому допомагати, і так відбулося. Але зараз іде розслідування щодо поліцейської тут недбалості. Питання щодо інструкції. Так, йдеться про те, цитую, що ДБР встановлює усі обставини події, відкрито кримінальне провадження за фактом службової недбалості. І у випадку там визначення, що є винуватець, стаття передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Відтак, покликали до себе в гості пана Романа Козякова, це начальник головного управління поліції на Кіровоградщині. Ясна річ, говорити будемо не тільки про цей випадок, а загалом про безпекову ситуацію в регіоні, тому що ну, маємо вже прецеденти. І він не один, тільки в нас, ще на Болотах, Крокусіті-Хол. Ну, Болота, хай собі там сказяться. Але я зараз про те, що ми маємо градус соціуму підвищений, я маю на увазі емоційний. Тому такі випадки можуть траплятися. Очевидно, треба якісь, можливо, нові адаптивні інструкції, чи я не знаю як. Я би ще в даному випадку була використана зброя безпосередньо поліцейського, але була вже низка випадків, коли фігурувала зброя, це здебільшого гранати, на руках у людей, привезена, очевидно, з війни, через те, що коли війна на території держави, то міграція зброї відбувається страшенно. Ну, ситуація 15 грудня минулого року, депутат сільської ради, це західна, здається, Україна. Так, Закарпаття, так. Гранати викинув. Да. Це 23 людини постраждало. Так. Да. Це просто причому там є летальні, по-моєму, навіть я не пам'ятаю, а це була жесть просто. Я бачив це відео, і коли вони там жінка кричала, це такі крики були. Сесія відбувалася, здається, сільської ради, чи міської ради невеличкого містечка, і чоловік, один з депутатів. Депутат, так. Він викинув просто гранату в сесійній залі. Я як депутатка...
Трохи хвилююся. Словом, будемо говорити про це і про інші аспекти безпекової ситуації на Кіровоградщині, тому що ми теж мали прецеденти, знімав наш колега Богдан Шевченко невеличкий матеріал про те, що на виїзді з міста, це було взимку, здається, так, теж чоловік підірвався, там зараз йде розслідування, що то було. Внаслідок чого? Ясно, це не була якась там, не знаю, петарда, да? Отже, але це наступної програми. Цієї програми ми будемо говорити дещо про інше, про світло пізніше. А зараз ще одна тема, яка мені дуже цікава. Ти користуєшся, звісно, телеграмом. Це я знаю, я тобі пишу. Але мені цікаво, чи ти використовуєш телеграм як джерело інформації. Слухай, звичайно, тому що як журналісти, і ми кажемо в сюжетах, що користуйтесь, перевіряти інформацію, чим користуйтесь. Користуйтесь офіційними джерелами. Да? Угу. І от телеграм-канал Зеленського кожен ранок, кожен вечір я дивлюсь. Угу. Да? І я розумію, про що ти кажеш, про відключення чи заморозку, заборону. Або намагання легалізувати Телеграм як медіа для тих, хто його саме таким чином використовує. Слухай, робити позначку, як на болотах, і на агента, чи що мається на увазі? Не знаю, як це має виглядати. Хто буде перевіряти? На що буде перевіряти? Наче як хочуть, щоб це робила Нацрада з питань телебачення, радіомовлення. Ті, хто зараз опікується електронними ЗМІ. Треба сказати, що це тільки законопроєкт. Чим він був викликаний? Тим, що вже давно йдеться про те, що Телеграм може нести небезпеку. Не тільки в частині того, що це, ну скажімо, ресурс, який створений ворогом, да, або там використовується ворогом. А ще й в частині того, що слово – це теж зброя, як ми знаємо. І часто воно використовується саме Телеграмом, використовується анонімно. Ми маємо прецеденти на Кіровоградщині, коли кілька телеграм-каналів лиють бруд на людей, які є відомими в місті там, чи навіть в регіоні, і там вони собі, ті люди, які опікуються цими телеграмами, ну, і ПСУ фантазують. Ніхто не відміняв, але свобода слова. Ти розумієш, якщо це буде просто позначка, як в Телеграмі, да, там, хто там, VIP чи якось там лакшері, да, в тебе mm-hmm. просто позначка є і все. Як на Росії і на агент. Угу. Інше це, коли буде перевірки і буде те саме, що з Навальним. Не угу. дай Боже. Так? Чи з Гонгази колись у нас. Ти маєш на увазі, що можуть перекрити кисень вільні звичайно, медіа. Я як людина, як громадянин, я сам хочу обирати, що я буду читати. У нас колись така була дискусія, вже я не пам'ятаю з ким, але теж про те, що типу навколо горла медіа звужуються руки, так сказати, держави. Закільцьовують. Так, розумієш, тут така річ, будь-який закон ухвалений, він може бути використаний, ну скажімо, більше, ніж мав би. Зловживати можуть люди. Це буде важливо, це буде важливо, звичайно. І, так, як було, наприклад, з Бігусом, да? І там встановлювати стеження. Ну, взагалі ж, це нонсенс. Я думаю, що Європа в шоці, медійна маю на увазі, тому що це нонсенс. От, але ж з іншого боку, цей же закон і захищає. От, я до чого. Це, до речі, Буданов теж, по-моєму, чи хтось сказав, що Телеграм – це палка з двома кінцями. Тому що, з одного боку, так, звісно, цей ресурс дозволяє інформувати людей, які, наприклад, зараз на окупованій території, куди не може пробитися інше медіа, а тільки там меседжери можуть якось там давати знати з того ж телеграм-каналу Зеленського чи інших перших осіб країни про ситуацію в країні. Але той же Телеграм може поливати якийсь бруд. Що це у нас із останнього було? Чарльза поховали? Да? Чи що там було? Слухай, я не знаю, про що ти... Я про британську монархію. Я розумію. Ну, словом, і хоп-хоп-хоп, понеслось, рознесли. Тобто це може бути ще й зброєю. Відтак, що я думаю з цього приводу? Якщо хтось хоче бути інформатором медіа, хтось хоче бути, то він має заявитись як такий. Якщо хтось просто поливає брудом, прецедент, я одна з тих, кого поливали, то було б непогано, аби ті люди несли відповідальність за сказане і зроблене. Тому що для цього наразі це не відбувається. Є якісь органи, там суди і так далі. А тут мова про те, що це можна використати як важіль. І не треба закільцьовувати. Якщо десь щось написано, то треба моніторити. Тоді профільний орган виходить і каже: стоп, це неправда.
І тоді вони працюють. Чекай, ти говориш, що моніторити має сам споживач? Звичайно. Або органи, які за це відповідають. Дивися, є такі люди... Наприклад, десь щось згоріло, а цього не було. Угу. Пише нам, наприклад, пані Оксана Мачан. Угу. Це неправда, такого не було. Угу. Супер, супер. Угу. Є фідбек. Є фідбек. І це дуже добре, що моніторять там і відповідні органи. І да, я згодна з тобою абсолютно, що сам споживач має бути нарешті розумненький і інформацію 100-500 разів перевіряти. Я вже не кажу про журналістів, які просто роблять копіпаст, бо десь хтось сказав, що Чарльза не стало, і вже вони йому співчуття шарашать в себе в телеграм-каналі, там всій монаршій родині. Я тут з тобою згодна. Але ж... Ти, до речі, читала, я тобі надсилав, що нещодавно в телеграм-каналі терористи в Кропивницькому погрожували розстріляти всіх бля ТЦ, ПТЦ. Угу. Навіть скріни є. Ну тут питання, чи терористи це були, чи просто хтось бавився. От я про що. Це питання, ні, питання про реакцію. Про реакцію. Я її не побачив. От чесно, я її ніде не ти побачив. Ти говориш про наслідок, а я тобі кажу зараз про джерело небезпеки. Тобто, якщо ця штука набула такої популярності, то, очевидно, треба якось систематизувати її діяльність, завести в правове русло саме нашої держави. Я не знаю, як там ситуація в інших державах, але в нашій поки що це не визначено ніяким чином. Відтак, я за те, щоб воно було в системі, але я за те, щоб система потім не... зловживала знаєш, ну, це, цим. Знаєш, як є марафон, є круті канали, а є обласні канали. І у кого більше повноважень і так далі. Тут питання, ти ж знаєш, як це кудись когось завести. Да? Це ж не просто так робиться. Тому це буде, як казав Важіль, і я повинен обирати. А якщо це буде, наприклад, взяти марафон, телеканал Freedom, угу. і взяти телеканал TV4, наприклад. Чи от CBN. Ти ж розумієш, де двері відкриваються, де зачиняють, чому? Я знаю, що ти так кажеш, тому що нас не фінансують. Да, рубрика заживе. Не фінансують з тієї ж, як там, з того ж бюджету. Кормушки. Що і, як це називається, що і єдиний марафон. Заздрість, говорить тобі. Резюме. Ми спитали в кропивничан. Чи довіряють вони телеграм-каналам як джерелу інформації? Не просто можливості переписуватись один з одним, а саме джерелу інформації, яка є достовірною і так далі. Відтак, пропонуємо вам послухати, що люди кажуть. Ну, я не особо слідкую за новинами, які відбуваються, особо в телеграм-каналах. Насправді, там дуже багато брехні, дивлячись, які саме телеграм-канали. Так що, ну, кожна своя думка. Ну, смотря в яких телеграм-каналах. Если официальные, то ну, нужно проверять все-таки информацию в разных источниках, так как и в западных, и у врага, так скажем. Я считаю, что это приложение ну, невозможно никак контролировать. Телевизор у меня есть, я там. Не, ну только проверенным каналом, например, Труха Кропивницкий. У нас такие каналы есть. Ну, естественно, что если не проверенные каналы, мы... Не читаємо, не смотрю. Тобто, хто котра гарантія дає? Я вважаю, що потрібно розуміти, які це повинні бути телеграм-канали, яким можна довіряти. Я, наскільки розумію, є десь на сайті або є така інформація, де саме є безпечні, де є небезпечні телеграм-канали. А, так, довіряю. Я підписана на кілька телеграм-каналів, активно використовую. В принципі, основні новини отримую саме звідти, оскільки не дивлюсь телебачення. Я підписана на відомого блогера Лачин Пиша, на його телеграм-канал і маю велику довіру, оскільки це людина публічна і він активно допомагає армії, він активно співпрацює з різними журналістами і не раз бачила в його телеграм-каналі, коли не публікували ті новини, які розганялися в інших телеграм-каналах, або давали приписку, що інформація не підтверджена. Якби казали правду по більшій часті, так як воно є дійсно ситуація, тоді так. А як сказати, те, що є дійсно там, не відповідає тому, що розказують, що по телебаченню, що в телеграмі. Обстріли, як же без них? І хочу повернутися до відключення світла, про яке ми говорили на початку. Слава Богу, встояла енергосистема наша, але... Не дивлячись на сотні шахарів та ракет. І уламки одного з них в ніч, здається, з 1 на 2 квітня, так, пошкодили все-таки якийсь елемент енергосистеми на Кіровоградщині в тому числі. Страждають не тільки генеруючі потужності, а ще ті, які передають. Так.
Тому думаю, що треба знову глянути, як там поживає ваш генератор, якщо ви його маєте, про всяк випадок. І міні-генератор, павербанки. І міні-генератор, і павербанки. Перевірити машину. Да, як думаєш, ціна зараз скочить знову, як попередній раз це було? Я думаю, ні. Слухай, ну, якщо... я думаю, ні, тому що все начебто нормально. Якщо я тобі скажу, за скільки я купила генератор, це найдорожча річ в нашому господарстві, мабуть. Це екофлоу чи... Еко що? Екофлоу, типу, це велика отака, батарея отака чи халабуда. Штука, яка деренчить постійно, страшне яка діло. Тут знизу у нас. Ти заливаєш туди, значить, бензин, угу. Якщо він є на заправці. Боже, це був такий квест. Ти пам'ятаєш ці квести з пошуку бензину для того, щоб залити в той генератор, бо мати генератор, цього було мало. Льоша, а потім ще ж ніхто мені не сказав, що коли на вулиці серйозний мінус, то генератор треба, там є така штука, ти повертаєш і воно хапає повітря і тоді краще заводиться, або в принципі заводиться. Бо без того, може, я не знаю, як цей елемент технічний називається в генераторі. Ну, я маю сказати, що я про це довідалася десь ближче до весни. Ну, головне, що ти не переплутала дизель та бензин. Ні, це да, я на це точно, мені вистачило да, клепки. Да. Але я так бадьоренько таскала за ручку, оця, яка заводить, знаєш, старта. Як це шморгалка її шморгалка. Називаєш. Трошки, за цю шморгалку, да. Цей генератор по всьому двору своєї дачі, тому що вона ніяк не заводилася, але знаєш, я так наполегливо його заводила. Такі. Трицепс потім... та біцепс тобі сказав. Да, да, все хорошо. А потім мені показали, дві так, раз, ти, раз, і він завівся. Ну, це було навесні, але тепер я знаю це. Було б так смішно, якби не було б дуже сумно. Ну, я сподіваюся, що цього разу ми як міцніше будемо почуватися, вистоїмо, і вже ж все-таки квітень місяць на вулиці. То так, вже тепло, є сонце в достатній кількості, то електрогенерація світлом дуже... Ой, слухай, дуже... точно, батареї сонячні. У мене є. Купити сонячну батарею з наступної зарплати. Тебе є? Так, невеличка є, видавали гуманітарку, вона така невеличка, але заряджає телефон. Супер. Навіть таке якщо буває. Йдеш до лісу, десь там заблукав, можна дістати і я знаю, кому заночувати. У мене є генератор та батарея, ми організуємо і буде, у нас буде як розпугаємо білок. Генеруюче енергогенеруюче підприємство. Потужності, так. Це. Але вам все одно виключать світло. Отакі новини, якщо ви за нього боргуєте. Нам про це розкаже сьогодні наш гість. Пан Олег Соловйов, який вже в нашій студії. І зараз ми з'ясуємо, в яких саме випадках світло все-таки вимикатимуть. Тривалий час за борги не вимикали світло на Кіровоградщині, але, очевидно, тепер доведеться, тому що обставини змушують. Доброго дня і дякую, що ви з нами сьогодні. Добрий день. І ми чесно за все заплатили. Я теж. Я це було б странно, да? Корпоративна етика. А до речі, вона існує? Тобто перевіряють, чи ви в своїй... 100%. Ви ж маєте бути, типу, прикладом та інших? Звісно, звісно, звісно. Директор з самотужки бере списки співробітників та перевіряє, як сплатили... Ви серйозно? Чи це... Настя, ну там точно якийсь дисконт є, да? Ні, це була швидка жартова. Я розумію. Але ні, дійсно, ми розуміємо, що як ми можемо щось вимагати у споживачів, у клієнтів, якщо ми самі не будемо цього дотримуватися. Принцип рівне рівному. Да? Тож розкажіть, будь ласка, чому ви вимикаєте, кому і як можна зробити так, щоб цього не було? Ну, по-перше, потрібно тут з визначеними, з поняттями визначитися. Тому що на безпосередньо наша компанія не вимикає світло. Вимикає, тому що багато людей вони путають. Так, це дуже важливо. Так, вимикає ті, хто має право вимикати, хто має право працювати в мережах. Це оператор системи розподілу. А наша задача, ну не наша задача, а наша частина цієї роботи – це тих споживачів, які йдуть на відключення, які повинні бути відключені в зв'язку з несплатою за спожиту електричну енергію. Ми формуємо перелік цих споживачів та передаємо заявку цьому оператору системи розподілу. Ну, оператор системи розподілу не дуже зрозуміло, що це таке. Зокрема, це ПрАТ «Кіровоградобленерго». Тобто та компанія, яка експлуатує електричні мережі. І вона вже безпосередньо... Ну і вони мають доступ да, до мереж. Звісно. Це хто чекає? Це хто чекає, да? Це так? Це їх так, робота. Так, да. За нашу інформацію, але безпосередньо виконує роботу вони. Щодо цифр? От дуже цікаво. Да, що змусило повернутися до практики відключень?
Адже ж якийсь час ви були досить лояльні до споживачів в цьому аспекті. Тут не про лояльність більше, а про ті норми законодавства, які були прийняті в зв'язку з повномасштабним вторгненням. В березні місяці 22-го року, не відразу, але в березні, уряд прийняв постанову, якою заборонив відключати за заборговані за спожиті комунальні послуги. В грудні, в кінці грудня 23-го року, ось в кінці минулого року, він вніс зміни до цієї постанови, і цей захід стягнення заборгованості, як відключення, він повернувся. Він повернувся. Тобто, це не просто, як би я не хотів би хвалити там нашу компанію, але це питання виконання законодавства. Угу. Це стосувалося не тільки там Кіровоградської області, а всієї України. Всі в Україні не мали права, всі компанії, які постачають комунальні послуги, не мали права відключати. Якщо я правильно пам'ятаю, з 29 грудня 23-го року всі ці ж компанії мають право це робити. Ну і роблять. Угу. І роблять. На що треба орієнтуватися? На суму боргу чи на термін, за який не здійснювалась проплата? Хто такий от злісний неплатник тоді? Ну, скажімо так, при визначенні тих споживачів, які повинні йти на відключення, ми більше керуємось не сумою і не... Ну, період, тут більше період. Є поняття поточна заборгованість. Ну, наприклад, зараз 3 квітня, в березні ми спожили, там 1 числа передали показники Кіровоградобленерго, mm-hmm. да? Вони, до речі, це теж цікава схема, вони підбивають підсумки, визначають, скільки кожен споживач спожив електричної енергії, передає інформацію нам, нашій компанії КОЕКО, і ми вже застосовуємо відповідні ціни, виставляємо рахунки нашим клієнтам. Тобто ця заборгованість, яка вже якби є за березень місяць, вона є поточна. У нас ще є там квітень місяць, до 20 квітня ми можемо її платити. Умовно технічна заборгованість. Так, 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 це нормально. Але є поняття як прострочна заборгованість. Наприклад, та заборгованість, яка була на 1 березня, ну, поза минулий, да, місяць, вона вже повинна була бути сплачена. Сьогодні не сплачена, ще вже прострочена. За цією заборгованістю ми можемо формувати списки, передавати оператору, mm-hmm. щоб він відключав. Тому більше строк виникнення має значення. Але, звісно, коли ми формуємо списки, це ж не в один день все проходить. Ми беремо від більшої, і потім спускаємося до меншого. А про яку кількість ми взагалі говоримо? Скільки, от, щоб ми розуміли? Ну, дивіться, наприклад, за два місяці, коли ми почали відключати в лютому місяці, ми січень дали ж людям якось відреагувати, якось вирішити це питання. В лютому почали ці процедури. Лютий-березень ми відключили 2500. Це багато чи мало в порівнянні з попередніми роками, коли теж можна було так стягувати борги? Ну, це немало, я так скажу, тому що в попередні роки це були планові роботи і не було такого приросту. Не секрет, що все-таки війна наклала свій відбиток і багато людей перестало платити по різним причинам. Угу. Хтось дійсно не може, і з тими споживачами ми намагаємось якось полюбовно вирішити це питання і графіки, і реструктуризації і так далі. Але є значна кількість, яка просто... Ви ж не можете мене відключити, і uh-huh. платити не буде. Uh-huh. Свідомо. Так, так. Хоча вони і мають можливість цього. Ви десь почали вже відповідати на моє наступне питання. Чи вникаєте ви в ситуацію кожен раз окремо, чим зумовлений цей борг? Ви вже сказали, що так, можлива реструктуризація. Але ну, на якому етапі, коли приходить бригада з відключення, чи можна ще зупинити цей процес? Або, наприклад, сказати, ой, чекайте, я готова прямо зараз, прямо тут, і навіть там за ваш візит так розрахуватися. Значить, в них є термінали. Чи є в них термінали? Чи є така технічна можливість? Я про це питаю, бо я була в цій ситуації. У мене так було. Ну, вони сказали ні, відключили. Ну, насправді... Це було до війни. Насправді сам алгоритм
Він не передбачає сам алгоритм співпраці двох компаній, не передбачає, що хто... Ну, обленерго, вони ж як ці от щипці, да, клещі, вони вимикають. Вони не знають інформації, вони не знають... А може бути і ваш фахівець в складі цієї групи з умовно там касовим апаратом? Я чого питаю, я коротенько розкажу про свою ситуацію. Да? Вона дуже така примітивна і побутова. Мала дитина, я маю роботу, ми тривалий час мешкали на дачі. І просто це вивалилось із поля зору серед всього іншого. І там йшлось, там, наприклад, про 2 місяці там, чи щось таке. І незначну суму, тому що в цій квартирі ми не жили. Ну, тобто ми не споживали там, там холодильник, може. Да? І тут приходять, так стало, що я в цей момент вдома, приходять люди відключати. О, ні, будь ласка, кажу, я зараз вже вирішу це питання, я поїду, заплачу, там, дайте мені там півгодини чи щось. Ну, в общем, вони сказали, що ні, ми мусимо виконати те, що нам сказали зробити. Якби, наприклад, був ваш фахівець, ми б дуже швидко вирішили це питання, бо включити – це дуже складно. Ну, тобто, до речі, заплатіть, бо це дуже складно. І потім заплатити така не складно, була епопея. Складно потім. Да, ну, тобто, ну, це певний період. Складний період, і алгоритм складний. Ти мусиш прийти, щось там кудись ходити, витрачати час і свій, і працівників, і так далі. Якби була ваша бойова одиниця в складі групи, і вам би полегшило життя це, і мені, споживачеві. Ну, як ідея зрозуміла, але вона не дуже легко реалізується, тому що, як ідея зрозуміла і достойна до розгляду. Тому що тут багато є питань щодо організації, щодо прав, чи можна, чи не можна, щодо касових апаратів і так далі, і так далі. Тому що це податкова, це робота бухгалтерії, звітності і так, ну, і так далі. Тому це непростий процес, але ця ідея приймається. Тобто зупинити процес, коли до тебе прийшли чоловіки з ножницями, вже не можна? Знаєте, навіть от до війни, реформа ринку, коли компанія ж так поділилась функціонально, вона ж пройшла з 19-го року, ця от система працює. До речі, коли при старої моделі ринку, коли було тільки обленерго, яка в собі поєднувала всі функції, то часто так і відбувалося. Але потім законодавство це все змінило і по-різному все проходить. Ситуація в тому, що не можна відвернути назад, коли приходить до тебе. Наскільки я знаю, якщо відключають воду, там можна це зробити. Ну, водоканал – це одна компанія, яка поєднує всі функції. Да, а тут вони розрізані. А тут це як... Ви вже почали це казати. Да, ми зрозуміли. І головне, щоб люди це розуміли. Словом, нема такої опції. Ні, немає. Немає, тому що... Зловив думку. Да, зловив думку. До війни не було норми. Можливо було це робити в день, коли йде відключення. Людина могла сплатити, показати там квитанцію. Сьогодні навіть в правилах роздрібного ринку законодавець прописав, що заборгованість може бути сплачена і повинна бути сплачена до дня відключення. Тобто в день відключення, вони розуміють, що це зовсім інша компанія відключає. І вже немає можливості щось перевірити. Гроші ж повинні поступити на рахунок компанії. Вони не поступили. А дуже часто, коли людина в такому поспіху її відключають, вона платить чи з помилками, чи щось, і гроші улітають кудись, незрозуміло куди. Вони так і не доходять до постачальної компанії. І це теж проблема. Тобто, вроді як заплатив, показав, але не туди. Не заплатив, по факту. І це теж таке організаційне і практичне. Чи маєте інформацію про те, яка сума боргу сьогодні на Кіровоградщині від споживачів? Якщо ми будемо говорити про прострочну, то це до 100 мільйонів гривень. Знову ж таки, це багато чи мало? Тобто на що це багато, на що це може вплинути, якщо це він багато буде зростати, цей борг? Якщо зростати це буде, то це вже впливає. Не якщо, а вже впливає. Тут же ж є ланцюжок платежів. Споживачі оплачують нам закуплену електричну енергію, а ми далі сплачуємо тим компаніям, які генерують цю електроенергію, які технічно реалізовують передачу цієї електричної енергії. Тобто всі ці, які забезпечують роботу цього громадного механізму. І сьогодні, наприклад, в зв'язку з цими неплатежами
у нас немає змоги повністю розраховуватися от по цьому ланцюжку. А це важливо, тому що обстріли і відновлення електростанцій та мереж це не так, що ой, та не заплачу, там нічого не буде. Одна людина, інша. Джерела фінансування покриття немає. Угу. Ну, тобто, якщо тут немає грошей, то вони десь повинні взятися, а їх немає. І це призводить до судових позовів взаємних. І сьогодні, я не знаю, було там в порядку денному це питання, але сьогодні ми приходимо до того, що одна з компаній, яка передає електричну енергію, вона позивається до нас, тому що ми не маємо змоги повністю розрахуватися, і навіть нараховує нам штрафні санкції за несвоєчасні розрахунки і неповні розрахунки. І ми сьогодні вже вимушені вводити нарахування штрафних санкцій населення. Хоча раніше ми до цього не доходили. Тобто це не тільки відключення, а ще й штраф? Так, так. 3% річних фінансові санкції, інфляційне нарахування і так далі. Слухайте, ну оці відсотки я почув, і санкції, ви кажете, вводите, їх будуть платити люди? Так, боржник. Тобто так, це так. Буде, а якщо на тарифи, це буде якось впливати? Ну, взагалі, на збільшення тарифів за... Ні, це ж різні речі. Тарифи – це покриття тієї послуги, яка надається, да, цього того товару. А штрафні санкції – це ці санкції та фінансові, які нараховуються в зв'язку з тим, що не вчасно, не в повному обсязі. Ну, це як, якщо тебе кредит, да. Якщо як кредит, да. А я кажу про інше. Взагалі на тарифи це не буде впливати? Тобто, хтось там не заплатив, штрафи свої заплатить, не заплатить, ми не знаємо. А заплатять ті, хто споживає і відповідально ставиться? Щодо звичайних людей, які платять. Ми не очікуємо збільшення. На тарифи сьогодні багато чого впливає, і багато експертів говорять все-таки про підвищення, включено з урядом, да? Вони вже давно говорять, що треба підвищувати, тому що в державі покривати якісь дирки, нема грошей, тому потрібно підвищувати. Але те, що хтось не заплатив зі споживачів і інші за нього заплатить, цей фактор не впливає. Ну, впливає інше. Хтось не заплатить, далі по ланцюжку платежі не проходять. Загалом система стоїть. Так, і система просто стоїть. Нема за що там щось реконструювати, щось ремонтувати, паливо, ну і так далі, і так далі. Це ж глобальна проблема. Про реструктуризацію. Максимальний термін, наскільки можна розбити борг? Чи кожного разу це індивідуальна історія? Це кожного разу індивідуальна історія, тому коли мене запитують, які документи потрібно, то у кожного, що хтось працює, хтось не працює, хтось інвалід, хтось там не інвалід, але в нього, наприклад, багатодітна там. Слухайте, круто, що такі кейси, вони є система, яка не розглядає окремі кейси, а тут це дуже круто. У когось якісь проблеми свої, в інших таких нема, і це дуже великий плюс. Тому ми вам дякуємо за розмову сьогодні, і будемо сподіватися, що до відрізання не дійде, що все-таки нас почують наші глядачі, і що вони мають можливість розрахуватися. Якщо це оргмомент, то краще зробіть, тому що я знаю по собі, що потім ти витрачаєш купу часу. Це дорожче. Так, це дорожче в частині по часу, да. І по фінансам. Краще зробити це, не забувати, якщо ви маєте можливість. А якщо ні, все одно зголосіться першими. До речі, так може бути. Наприклад, я накопичила борг, бо в мене обставини життєві, але я не чекаю, поки ви прийдете до мене, а я йду до вас і кажу: ви знаєте, у мене є борг, можна мені, будь ласка, його структуризувати, не чекаючи, поки вже мені прийдуть відрізати. Це самий правильний шлях. Ура. Це саме. Настя, приходь, а в тебе генератор є. Можна відрізати, да? Можна чекати. До речі, генератор дорожче все-таки. Обходиться, да. Так. Особливо, якщо ти ще не виключив якусь там фазу і всю вулицю постачаєш електроенергію, як я робив. Це окрема тема, окрема передача. Імпорт-експорт електроенергії, да, локальний. Я була енергетиком, да. Спасибі вам за розмову сьогодні. Будемо сподіватися, що боргів і відключень буде менше. І людочки матимуть можливість платити і жити собі. Так, треба пам'ятати, що ми єдине ціле. Це все заради перемоги, заради України. Разом до перемоги. Олексій Маркулов, Анастасія Мусатенко, МНДМС. Бережіть себе.